Тим часом столицю сколихнула чергова дитяча смерть на залізниці. Напередодні в Києві хлопчик 10 років разом з кількома товаришами проник на територію відстійника, де розміщувались вагони української залізниці. Очевидці кажуть, хлопчина заліз на дах вагону і став по ньому ходити. Однак його миттєво вдарило струмов, тіло спалахнуло і впало на землю. Такі випадки, на жаль, останнім часом трапляються. І не дивлячись на те, що ми намагаємося проводити якомога більше профілактичних заходів, спрямованих на запобігання таким випадкам, хочемо звернутися до батьків, законних представників дітей. Цікавтеся, де перебувають ваші діти, як вони проводять вільний час, для того, щоб уникнути таких випадків. Хлопчик, який був ініціатором того, щоб зробити таке небезпечне селфі, на жаль, загинув. З ним було ще троє хлопчиків, які не постраждали. З ними проведено профілактичні бесіди, проведено бесіди з батьками обов'язково. Відносно батьків будуть складені адміністративні протоколи за статтею 184 Кодексу про адміністративні правопорушення. Неналежне виконання батьками своїх обов'язків.